шановні друзі, я вітаю вас на каналі «Водія трамвая Лігів». Зараз я здійснюю перший рейс з Сихівського напрямку до центру міста. Сьогодні цікава подія. В житті львів'ян піднята оплата проїзду. Студентські 2,5 гривні. Поки що люди мовчки купляють, не створяються. Дуже приємно, що вони розуміють. За моєю спиною найкращий оператор України. Можете честь показати. А, не тільки України, а й світу. Найкращі оператори в гостях, журналісти і режисер, і оператори ТРК України. Надихає. Така увага. Серпло не забувайте знімати. Класно. Ні, ото зеркало. Ага. Такий ракурс. Так, ідуть хлопці, пасажири. Ну, то такий експеримент, що навряд чи буде. Прошу дорослий. Проїзд 5 гривень. Пасажир здивувався. Ой, яка собачка до мене приходить. Як звати? А це дівчинка? Хлопчик. Хлопчик. Два дорослих? Так. Так, прошу. Я хочу погладити, боюся. Студентський, так? Так. Ну що, поїхали тут? Бачите, які в мене симпатичні пасажири, особливо мені собачка подобалася. Зі прически. Вискочили на рейс. Ми продовжуємо свій рейс з центру міста. Йдемо на затяжний нахил. Мимо стадіону будемо приїжджати. Оператори задоволені роботою.